Ми звикли говорити про моду, маючи на увазі одяг, зачіску або аксесуар. Але все частіше люди зустрічають одне одного не по одязі, а по мові. Сьогодні для декого мова – це наймодніша тенденція. Особливо слідкують за тим, щоб бути в темі. Люди творчі. Мені подобається розмовляти українською мовою. Я люблю українську мову, я її якби пропагую скрізь. Мені здається, що це модно. В мене є, наприклад, вишиванка. Я кожному із своїх друзів, в кого-то, наприклад, день народження або якесь інше свято, я, наприклад, дарую вишиванку. А хтось віддає перевагу побутовому суржику. Дівчинка – це таке трошки зневажливе слово. І коли я кажу дівчинка, мається на увазі, що дівчинка, ну що ти взагалі з цим представляєш, що ти хочеш? Та чи готові українці прийняти суржик як альтернативу літературній мові? Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy.